Так, добрий день. Сьогодні продовжуємо наші лекції. Сьогодні у нас ми розпочнемо новий розділ електромікростори, але ще я хотів би пару слів. Я не пам'ятаю, минулий раз розповідав чи не розповідав, але щоб чітке було розуміння оцього поняття ізоморфізму, ще пару слів сказати про ізоморфізм алгебраїчних систем. Для того, щоб ми чітко розуміли, що це воно таке. Ну, перше зауваження – це те, що кожна алгебраїчна наука, наприклад, теорія груп, є теорія кілець, є теорія полів, вона вивчає алгебраїчні об'єкти, ну, відповідно, теорія груп вивчає групи, там теорія кілець вивчає кільця. От супермета кожної з цих теорій – вивчити усі свої об'єкти з точністю до ізоморфізму. Тобто, ідея, наприклад, теорії груп – описати всі групи з точністю до ізоморфізму. Що це означає? Що дати список всіх можливих груп, щоб кожна група, яку ви не берете, вона була ізоморфна якійсь групі, та, яка є у вас в списку. Да? Оце мета теорії груп. Мета теорії кілець – так само описати всі кільця з точністю до ізоморфізму. Тобто, яке б кільце ви не взяли, щоб у вас в списку вашому знайшлося кільце, яке буде ізоморфно тому кільцю, яке ви розглядаєте. Зрозуміло, да? Це перше. І друге, значить, можливо, я в минулий раз це було трошки сумбурно, і алгебра по своїй суті вам доставляє інструменти для з'ясування ізоморфно чи не ізоморфно. Тобто ізоморфні об'єкти – це ті об'єкти, які ви методами алгебри розрізнити не можете. Приклади про ящики я вам наводив, да? Про чорні ящики і так далі, молоточки стучали, там, да, наводив. Але дивіться, ось ще один буквально приклад. От минулий раз ми казали, що кільце 2Z, не кільце, вибачте, група, да, дитинна група парних цілих чисел, вона ізоморфна, а дитинній групі просто цілих чисел. Так? І ось ще такий приклад, щоб ми чітко розуміли, але це все не ізоморфне, наприклад, а дитинній групі. Так, вибачте, зараз я просто, щоб красиво було написано, але це не ізоморфно, наприклад, а дитинній групі раціональних чисел. Чому ті ізоморфні, скажімо так, як ми доведемо, що перші дві групи ізоморфні? Це ми маємо задати відображення, показати, що ми не ізоморфіємо. Так, ієкція яка? F ви задаєте 2Z. Або, наприклад, може краще навпаки, в цей бік, справа наліва, z, у 2z можна задати яким чином? Що f, наприклад, від елемента n буде дорівнювати 2n, так? Тоді кожному числу z буде відповідати парне число, кожному числу n буде відповідати парне число 2n, і, вочевидь, це буде бієкція, так? Значить, це буде взаємно однозначне відображення, що кожному числу z буде відповідати парне число, кожному парному числу буде відповідати ціле число, і воно зберігає операцію. Да? Там f від n плюс k буде дорівнювати 2 на n плюс k, і це дорівнює 2n плюс 2k. Да? А це в свою чергу дорівнює f від n плюс f від k. Тобто оця операція плюс зберігає свою суть. Да, ось ви показали, що воно ізоморфне. Тобто це що означає? Що з методами алгебри у вас немає от вашої теорії, ну, от конкретно в теорії груп, немає інструменту, щоб ви могли розрізнити. От якщо тут є, там, наприклад, нейтральний елемент, то і тут є нейтральний елемент. Да? Тут там щось виконується, і тут щось виконується. А от я вам хочу запропонувати один інструмент, щоб ви побачили також суть цього інструменту. Як показати, що оці дві групи, вони не будуть ізоморфними. Таким інструментом є, наприклад, рівняння. Так, я можу це видати?
А що таким інструментом є рівняння, ось яке, 2х дорівнює а. 2х дорівнює а. Так от, дивіться, що у вас оцей інструмент? Це алгебраїчний інструмент. І що ми можемо сказати? Оці групи, ну, наприклад, простіше за все починати з групи, адитивної групи Z. Ну, що таке 2х? Це мається на увазі, що х плюс х дорівнює а. Так? Тобто ми беремо, змінюємо а і маємо вміти шукати таке х, що х плюс х дорівнює а. Правильно? Так от, в першій групі, ну, в адитивній групі цілих чисел, таке рівняння може мати розв'язки, а може і не мати. Да? Якщо ви берете, наприклад, а парне число, то воно розв'язок має. Якщо ви берете а не парне число, то в адитивній групі цілих чисел розв'язків немає. Так само у вас відбувається і тут, тому що вони ізоморфні. Тобто для деяких чисел із 2z таке рівняння має розв'язок, наприклад, для числа, яке ділиться на 4, да? Для числа, яке ділиться на парно, але не ділиться на 4, це рівняння розв'язків немає. А чому воно буде не ізоморфне? Тому що цей інструмент розрізняє оце від цього. Чому? Тому що в цій групі у вас оце рівняння має розв'язок завжди. Оце ваш цей інструмент, тобто ви показуєте, отут зеленчить, а тут не зеленчить. Або навпаки, тут зеленчить, а тут не зеленчить. Зрозуміло? Оце ваш інструмент, отут рівняння розв'язки має не завжди, а тут воно має завжди. Наші ось вам алгебраїчна властивість, яка показує, що вони не ізоморфні. Тобто ви розрізнити методами алгебри їх можете. Усі вхопили цю ідею? Це та основна ідея. Ну і ще раз повторюся, що мета кожної науки алгебраїчно описати свій об'єкт, усі об'єкти з точністю до ізоморфізму. Тобто, щоб ви більше не могли їх розрізнити методами вашої науки. Так, все, переписали, можна витратити.